четвертій порі програма «М-хвиля» – все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Гурт «Атмосфера» потішив меломанів прем'єрами, креативною відеороботою, а ще новими композиціями, які презентував на львівському концерті. Як це було? Дивіться у сюжеті. Атмосфера у Львові з цікавою програмою, ну і, власне, навіть те, як ми сидимо і як відбуватиметься концерт, вже інтригує. Поділіться, що це буде, яка це буде музика? Це буде інді-йога-музика і формат дійсно трошки незвичний, можливо, для Львова. І цікавий, оскільки це буде більше медитативна така релаксова музика, ми будемо співати разом мантри. Не тільки релаксова. Ну, не тільки, також будемо і танцювати. Танцювати, але особливість в тому, що ми запрошуємо людей в таку домашню атмосферу. Спеціально для цього ми стелимо килими, щоб люди могли почути себе більш вільно, сісти навіть на підлозі, так як ми сидимо зараз, розслабитися і дійсно залишити всі свої турботи, всі свої проблеми за дверима цього залу і зануритися у трансцендентний звук мантр, який приносить такі внутрішнє щастя, мир і любов. Ну, якщо повернутися і поговорити про ваші альбоми, їх у вас три. Дуже цікаво, як обирали композиції до трек-листа, тому що розумію, що все переспівати неможливо, але все ж таки якісь родзиночки та обрали. Насправді, з наших альбомів тут тих пісень, які ми сьогодні будемо грати, небагато. В основному це нові пісні, і сьогодні ми будемо грати декілька нових пісень, які ще ніхто не почув. Так що, в принципі, ми стараємося робити щось нове, робити якусь цікаву програму таку, вистроювати певну драматургію нашої програми, наших концертів. І не завжди так виходить, щоб використовувати ті пісні, які є на альбомах. Просто теж такий момент, що це не зовсім концерт, це більше антиконцерт. І тут якби таких концертних пісень практично немає. Тут більше інтерактивна програма підготовлена для цього, де люди можуть співати, і в кожній пісні є місце для людей. Тобто це зовсім інша програма, і вона нова. Так що можна буде почути. Що впродовж зими готували її і розумію, що аналізуєте так і свої попередні виступи. Окрім того, у вас є дуже популярний ваш рух, тому що концерти ви не називаєте так, як вони є, так, а називаєте все ж таки мантра-дайвінгом. Mm-hmm. Чи як це поєднуєте і взагалі як виникла ідея такого руху? Кілька років тому ми вирішили, тому що в нашій країні був нелегкий час, ну, в принципі, зараз він не дуже легкий, але тоді був такий напружений час. Екстремально, нелегкий. Екстремально, і ми вирішили поділитися тим, що нам допомагає якось розслабитися і тримати якусь рівновагу, незважаючи на те, що відбувається навколо. І, власне, спів мантр нам дуже допоміг в житті. Ми вирішили цим поділитися і зробити такий всеукраїнський тур, де люди мали можливість, власне, з нами підспівувати, занурюватися в ці звуки і відволікатися від своїх якихось зовнішніх проблем. І так це все почалося, ми побачили, що насправді люди дійсно потребують цього, люди зацікавлені, ми вирішили це продовжувати. І, в принципі, це є наш стиль життя, це тим, чим ми живемо. Тому ми такі, які ми є, і нам приємно ділитися тим, що ми відчуваємо і що нам приносить щастя. Мабуть, це основна причина, чому ми, власне, мантрадайвінги почали робити, тому що ми побачили, наскільки це щось для нас класне, і воно змінило нас, наше якісь внутрішнє відношення до проблем і до взагалі світу. І це те, в чому ми себе найбільш комфортно почуваємо, це те, в чому ми себе почуваємо собою. І коли це так, хочеться просто бути собою і робити те, що тобі подобається. Тому сьогодні мантрадайвінг. I'm not yellow, but I'm not the skin, I'm skin.
крім сакральних текстів, ще й дуже багато музичних інструментів і дуже цікавих поєднань. От, власне, що наштовхувало поєднувати там флейту, мандоліну, так, інші інструменти? І знаю, що крім того, що співаєте, ви теж граєте на багатьох інструментах. Кожен інструмент має якийсь свій настрій, свою атмосферу, свій тембр. І насправді ми росли в родині музикантів, музиканта такого відомого досить джазового саксофоніста Юрія Єремчука. І він нам привив смак, власне, до різноманітності тембрів. Кожен тембр, він якийсь індивідуальний, він має настрій. І тому ми любимо шукати, якісь вишуковувати нові інструменти, особливо коли ми подорожуємо, багато подорожуємо в різні країни. І в кожній країні є щось своє особливе, є своє звучання якесь етнічне особливе. І ми стараємося завжди потрапляти в якісь музичні магазини і там шукати цікаві тембри, цікаві інструменти. І так в нас вже трошки назбиралося таких інструментів. Зазвичай це інструменти, які нам підходять по такому настрою, які попадають десь в нашу музику, підтримують той настрій, який вже існує, підсилюють його. Тому, в принципі, обмежений інструментарій, але його багато. Ну, власне, сказали про подорожі. Яка найбільше запам'яталась, тому що ваш перелік відвідуваних країн і фестивалів такий величенький. Ну, і, власне, чи було це і поштовхом до того, аби знімати відеороботу, яку недавно презентували так далеко, аж в Норвегії? Ну, в нас так все склалося, що в Норвегії ми на той час мали концерти, і ми вирішили це поєднати з зйомками кліпу. Але не все нам вдалося зняти те, що ми хотіли в Норвегії, тому ми дознімали в Карпатах, і ми абсолютно не жаліємо, тому що наші Карпати прекрасні, ми їх дуже любимо. Як говорять, що Норвегія, вона більш така сурова, то Карпати, вони такі пухнасті. І це, звичайно, теж дає свій настрій. А з поїздок, які нам найбільше, мабуть, запам'яталися, це Індонезія, тому що там ну, не така зовсім розвинена країна, допустимо, як Норвегія, але через це, мабуть, люди дуже прості, дуже відкриті, дуже легко з ними контактувати, дуже легко подружитися, поспілкуватися, і їхня реакція теж, відповідно, на концертах неймовірна. Ти відчуваєш такий поток енергії, поток тепла сердечний, і це, звичайно, дуже наповнює, і не хочеться звідти їхати. Ще хочу декілька слів про музикантів. Знаю, що вони змінилися кілька років тому, і знаю про те, що кожна нова людина, яка приходить в колектив, вона привносить особливі фарби. Так? Що принесли музиканти, які зараз з вами є? У нас прийшло два гітариста, і один гітарист, який грає на акустиці, він, в принципі, класичного такого плану музикант, він закінчив консерваторію, і, в принципі, він дуже технічний, дуже якби, професійно він грає, і те ж саме, що класно, що йому подобається мантри, і він відчуває наш настрій. Це дуже цінна річ для нас. А також другий гітарист, він, в принципі, більше там сам грав і в декількох гуртах, але він теж дуже чітко відчуває настрій і попадає на цю хвилю, тому ми дуже цінуємо таких людей, бо для нас це, в принципі, пріоритет. Власне, ви співаєте українською, англійською, ну, власне, мантри, так? А чи приходять до вас, запитують, а що воно означає, де можна знайти переклад, про що ми зараз співаємо? Насправді, дуже часто запитують, тому що якщо люди підспівують, вони хочуть знати, що вони підспівують. От, тому ми радо ділимось перекладами мантр, наприклад. Хоча якщо останнім взяти... часом ми вже менше навіть перекладаємо, тому що багато вже людей знає. Але якщо взяти мантру Гуранга, Гуранга означає той, в кого тіло золотистого кольору. Тінку, так. Такий красивий, що в нього тіло золотистого кольору. Ну і кожна мантра щось означає, тому якщо хтось бажає знати, то пишіть, підходьте до нас, і ми будемо розповідати.
Ну і, власне, хочу запитати про новий альбом. Яка там частка буде україномовних пісень, яка англомовних? Ну, я розумію, що це завжди в процесі все змінюється, але за початковим задумом. І які там будуть мантри? Буде кілька українських пісень, кілька англійських і більша частина, звичайно, з мантрами, тому що це буде альбом, який більше буде в стилі йога-музики. Мантри теж треба вишуковувати, так? Треба цим цікавитися, треба досліджувати цю культуру. І, відповідно, як коли встигаєте приділяти час? Тому що у вас щільний доволі графік, і презентуєте і кліпи, і багато готуєте. Ну, це наше життя. Взагалі ми займаємося йогою вже більше 12-13 років. Тому, в принципі, ми для себе вже дуже, якби так, глибоко ввійшли в ту філософію. Для нас вона дуже цінна, дуже близька. Тому в нас є, якби, нас є вчителі, відповідно, від яких ми взнаємо ці мантри. Це мантри справжні. Ну, мантри, не знаю, чи бувають не справжні мантри, але я маю на увазі, що це такі авторитетні речі, які дійсно несуть дуже позитивні речі. Це не щось видумане. Так, бо є насправді різні мантри, але ми співаємо не всі мантри, ми співаємо ті мантри, які допомагають нам знайти внутрішнє таке духовне щастя. Духовної любові. Так. Чи вже можете анонсувати про вихід вашого альбому і взагалі фестивалі, на яких впродовж весни-літа можна буде вас почути, побачити? Ну, вихід альбому – це насправді складна справа, тому що ми люди творчі і так само ми такі досить вимогливі до звучання, до всього музичного, тому може виявитись так, що це нам займе трохи часу, але ми планували от зараз після концерту почати засісти за творіння і весною цілих 3 місяці власне тому приділяти час. Взагалі в нас така ситуація, що ми колись було, ми писали рік новий альбом, написали його і викинули в кошик, тобто навіть він не вийшов. Тому ніколи не знаєш, що буде на виході, тому не будемо зарікатися. Ми його робимо і ми сподіваємося, що з того вийде, але коли точно, коли саме, сказати не можу. Ну і для глядачів найближчі фестивалі, які плануєте, щоб можна було впродовж весни-літа вас почути, побачити? Один з таких фестивалів, який теж для нас близький, нам подобається, це Львів Йога Дей. Він відбудеться у червні, в середині червня у Львові. Це запрошуємо всіх, звичайно. А всі інші фестивалі я навіть не пам'ятаю. Це, я думаю, можна буде просто слідкувати в соцмережах і подивитися. Атмосфера спеціально для програми М-Хвиля. Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Гурт «Без обмежень» презентував відеороботу на композицію «Тону» – пісню із нещодавно презентованого 3-го за рахунком студійника команди. За словами фронтмена Сергія Танченця, музичний ролик «Тону» – це класична любовна історія, за сюжетом якої після щасливих та світлих часів хтось з пари закоханих підносить вогонь до запалу вибухівки, раніше мирно спочиваючи у серці іншої половинки. Режисер кліпу Олег Борщевський. Ти застрягла в моєму серці, як куля посеред бою. Розстріляний і бездиханний, воскрес під твоєю рукою. Накладені зверху плити, так
важко їх нести часом, та сяє твоє миле личко так світло і ясно. Тону, тону, не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону. Повітря твоє на світанку, водичку пив до останку, та з вечора тепле ліжко стало холодним до ранку. Бачити сни з тобою навік би в них залишився, та давнє в мене безсоння, а з кулею в серці спокійніше спиться. Презентував відеороботу на композицію «Банда-банда». Сюжет ролика розповідає цілком реалістичну історію трьох учнів, двоє з яких з ранніх років, бажаючи легкої наживи, взялися за нелегальний цигарковий бізнес, а третій, навпаки, сумлінний учень. Ми показали у кліпі те, як люди виживають, як намагаються дати собі раду, як інколи навіть заробляють цілі мільйони, але у результаті їх втрачають. Ми створили цю пісню, щоб молодь задумалася, адже все у житті насправді збувається і чесним шляхом. Треба просто сумлінно вчитися та вірити у свої мрії, каже Дідьо. Режисер відеороботи Володимир Шуробура. Сиро-мудрі два засранці, далі вчитись не пішли, бо вони тепер на Польщу сигарети никали. Зразу появились гроші, чип на польських номерах. В них життя було прекрасне, а пальці веєром мах-мах. Банда-банда, контрабанда, банда-банда, контрабанда, банда, банда-банда, контрабанда, банда-банда. Прикрили, помінялися часи, злапали тих бізнесменів, ну і дали їм чи продали за три штуки, відкупились від тюрми і кричали: ми не винні, нас заставили вони. Політики, банда-банда. Банда-банда! Банда-банда! Всі ми трохи винуваті,
нас таке життя, просто треба помінятись, не вимахуватися. Банда, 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 контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, банда. Марія Ярмчук презентувала тізер майбутнього кліпу на свій новий трек «Ти в мені є». Магія природи, сила жіночої енергії, зв'язок із древніми. Саме таким особливим сакральним змістом наповнений ролик, який візуально втілив режисер Алан Бадоєв. За словами артистки, текст композиції, написаної півроку тому, став пророчим, а сюжет, придуманий Бадоєвим, дивним чином втілився у життя. Ця пісня привернула в моє життя справжні почуття і привела мене на острів Балі. І я вдячна Всесвіту за те, що дарує мені таку музику і таких друзів, які відкривають мене по-новому, прокоментувала співачка. Що від мене не втікти, не замести сліди. Музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!